Кібеко. Як бачимо, я провів таке розпакування, що ви бачили, як вона виглядає, як вона була запакована. Як бачимо, зараз я так покажу, як вона працює вже після встановлення. Так, тут майстер все встановив, як бачимо, так вона встановлена. Все, в принципі, так я б сказав, зійшлося все нормально. Так, що хочу сказати по цій посудомийці. Так, зразу по енергоспоживанню, вона має енергоспоживання від 1800 до 200 Вт, тому що, ну, я розумію, там пише клас А++++, але це так не для всіх зрозуміло. Тобто, споживання тут є нагрівача води 1800 Вт, споживання струм, споживання до 10 Ампер, ну, споживання зливного насоса 30 Вт, це небагато. Але, тобто, я думаю, що все-таки не є вона така економна дуже по електроенергії. Так, вхідний тиск тут від 0,3 до 10 бар. Так, зразу стосовно сушіння, тут використовується конденсаційна система сушіння. Тобто, скажімо так, тут не сушить тене чи вентилятор посуд. Тут все, скажімо так, це природне сушіння. Після завершення циклу в кінці, скажімо так, посудомийка ополіскує посуд гарячою водою і від цієї температури просто потім, скажімо так, цей конденсат випадає на стінки посудомийки, а посуда, вода з посуди стікає за рахунок цього конденсату і температури. І так вона сушиться. Ну, це, звичайно, такий метод, він є, скажімо так, енергоефективний, тому що тут не відбувається споживання енергії під час сушіння, але це є довший метод. Стосовно підключення її до води, тобто її можна підключати цю модель тільки до холодної води, тобто не більше плюс 25 градусів. Тобто, звичайно, там в інструкції пише, що можливе підключення до теплої води в деяких моделях, але це, так скажімо так, людей запутує, тому що іменно ця модель не можна її підключати до гарячої води. Так, як бачимо, тут є така підсвіточка, тобто вона включається, коли ми її відкриваємо. Так, ну і стосовно тепер, як бачимо, тут є такі корзини для того, щоб тут посуд складати. Як бачимо, тут можна якісь горнятка, стакани складати. І тут є для столових приборів, що виделки, ложки, ножі, наприклад, тут ставити, мити. Це, на мою думку, це є плюс, тому що я користувався такими посудомийками, де тут знизу був такий кошик для цих приборів. То це і не зручно, я б сказав, менш зручно. І діло в тому, що це забирає також додаткове місце, а тут зручніше і зручніше складати. Так, що ми тут далі бачимо, як бачимо, тут є злив, тут води, тут і фільтр, його періодично треба відкручувати, прочистити. Як бачимо, тут є відсік для засипання солі для посудомийних машин. Потрібно тут засипати спеціальну сіль, в кого, скажімо так, жорстка вода, то потрібно засипати цю сіль. Як бачимо, в комплекті йде така спеціальна рійка, щоб засипати зручно було цю сіль, хоча можна і без неї засипати, а тоді бажано засипати перед процесом миття, щоб ця сіль не пошкодила покриття, бо вона є така досить агресивна. Тобто, ну, в кого вода не жорстка, то можна її, в принципі, ну, не додавати, хоча, ну, бажано все одно, я б казав, додавати. Я, наприклад, планую використовувати такі капсули для посудомийок. Це є все в одному, all-in-one, бачимо.
Тобто ці капсули, вони вже мають, скажімо так, в собі цю сіль, там, частинку невелику. Тобто якщо вода не дуже жорстка, якщо використовувати такі таблетки, то в принципі сіль можна не додавати. Як бачимо, тут є дві такі клітчатки, верхня і нижня. Як бачимо, що я хотів тут показати, ця нижня, вона так, скажімо так, не просто по центрі крутиться, вона так розпилює воду по-різному. Тобто тут є така технологія, тому що в старіших посудомийних машинах, звичайно, клітчатка звичайно крутилася. І тоді, скажімо так, посудомийка не кругла, вона є квадратна. І цей посуд, наприклад, що стояв десь тут по кутах, він тоді був гірше помитий. Тому тут зробили таку систему, щоб ця клітчатка так крутилася, щоб рівномірно мився посуд. Навіть цей, що знаходиться по кутах, не тільки цей, що по центрі. Для миття дуже великих якихось речей можна цей ящик повністю забрати. Тут є такі защолочки, їх можна витягнути і ящик повністю забрати, тоді тільки на нижній поставити якісь великі речі. Ну, інколи це можливо рідко, але буває таке, що потрібно щось таке помити велике. Так, зараз попробую, як працює ця посудомийна машина. Поставив декілька таких горнят шкляних. Потрібно їх прополоскати, так як вони в гаражі зберігалися до ремонту. Так, ставимо таку таблетку. Це, так як я казав, це є все в одному. Тобто там в ній так якби є вже сіль і гель. Тому ставимо цю таблетку. Якщо потрібно відкрити, як бачимо, так воно відкривається. Так, так закривається. І якщо б таблетка була не все в одному, можна було б сюди налити гелю. Так, вмикаємо. Ці кнопки так трошки тяжко ходять, так потрібно більш нажати. Дуже, я б сказав, тяжко чомусь вони ходять. Так, як бачимо тут по цих кнопках, так, тут є, в принципі, режими роботи. Як бачимо, перший це автоматичний режим. Тут стоїть датчик, машинка сама буде визначати, скільки мити посуд і при якій температурі води, в залежності від забруднення. Так, як бачимо, тут зразу є дисплей, тут зразу показується час. Ну, тут стосовно цієї програми, це є приблизний час. Так, як бачимо, друга програма, це є миття сильно забруднених каструль. Це також програма, як бачимо, каструля намальована, але вона трошки відрізняється. То вже для менш забруднених, і тут більше така програма, вона є трошки економніша по енергії. Так, як бачимо, тут 3 години, 3 години 07 хвилин, а ця програма трошки довше, інтенсивніше миття більш. Так, як бачимо, є еко. Еко 50, також 3 години. Як бачимо, я буду використовувати цю програму, так як мені потрібно якраз помити, скажімо так, скло. Це якраз є для такого легкого забруднення. 2 години. Так, як бачимо, це програма швидке миття, як бачимо, температура 60 градусів, тобто це маємо, ну, скажімо так, 58 хвилин. І це, як бачимо, ще швидше миття, але тут температура води 35 градусів, 30 хвилин. І ця кнопка, це, скажімо так, для такого
Полоскання, для прикладу, якщо ви посуд поскладали в посудомийку, але не плануєте його ще мити, наприклад, якщо він буде стояти там декілька днів, щоб не портилися ці залишки їжі, можна цією програмою його просто промити, бачимо, 15 хвилин. І, тобто, посудомийка його промиє, а вже коли ви, наприклад, будете ще доставляти посуд і вже включати основне миття, тоді вже просто посудомийка його помиє. Скажімо так, щоб не вийшло, що ви поскладали посуд, він там буде стояти добу чи дві доби, і, скажімо так, почнуть портитися ті залишки їжі, і буде в посудомийній машині, скажімо так, неприємний запах. Саме для цього є ця програма. Так, що тут далі? Тут далі є такі чотири додаткові функції. Ці додаткові функції, вони не працюють з всіма програмами. Тобто, тут, наприклад, є функція інтенсивне миття, це є функція блиску, це є додаткове полоскання і це є швидке миття. Тобто, якщо ми виберемо, наприклад, тут функцію цю, то, скажімо так, ну, не буде вже швидке миття і тут швидке миття. Ця функція не вибереться. Тобто, якщо ми виберемо автоматичний режим, відповідно, ми не зможемо вибрати це інтенсивне миття. А, наприклад, з цією програмою ця програма працює. Ну, скажімо так, це не програма, а додаткова функція. Тому що, ну, я так читав відгуки людей, вони кажуть питання, чому іменно не працює. Тому що є, що ці додаткові функції вже закладені в тій програмі, тоді ви вже не можете тут їх вибрати. Так, то є кнопка меню. Тут є також додаткові кнопки. Так як я говорив, я вибираю цю програму, щоб помити ці декілька горнят. Так, і вибираємо пуск. Так, машинка почала працювати, як бачимо, тут є така підсвітка, такий промінь на підлогу, що машинка працює. Ну, зараз так його трошки погано видно, тому що тут, скажімо так, добре освітлення, а вечором чи вночі його буде дуже добре видно. По завершенню миття цей промінь має згаснути. Посудомийка завершила свій цикл миття і автоматично відкрилася для сушіння. Я трошки не мав часу, тому залишив так на день, щоб воно все просохло. Ну, як бачимо, так посудомийка помила. В принципі, вони, можна сказати, майже повністю висохли. Ну, в принципі, я результатом задоволений. Ну, як бачимо, нема таких, скажімо так, таких плямок. Звичайно, якщо б ми додавали сюди, якщо б я ще був окремо дав сіль для посудомийок, засипав, і окремо в цей відсік додав гелю, то, звичайно, що результат був би ще кращий. Так, ну, в основному, я думаю, що ця посудомийна машина вартує своїх грошей. Ну, працює, в принципі, вона добре. Час покаже, які будуть по ній проблеми. В принципі, виробник дає на неї 3 роки гарантії. Це я вважаю нормально. Ну, як виробник заявляє, якщо якісь проблеми, то не потрібно її відключати і до них відправляти чи вести. Потрібно телефонувати до них, і спеціаліст може приїхати і вже на місці подивитися і якусь несправність протестувати.
Ну, в принципі, по ціні вона досить, скажімо так, нормальна порівняно з іншими брендами. Тому я вирішив саме таку купити. Ну, є певні, скажімо так, недоліки, і так трошки для мене незрозуміло. Тому що, ну, скажімо так, немає інструкції на українській мові. Скажімо так, оце все, ці всі інструкції, ці всі папери були в комплекті. І як бачимо, і тут немає інструкції на українській мові. Ну, це для мене дивно. Ну, тут практично на різних мовах є майже всі, там англійська, інші європейські мови. А, скажімо так, української немає. Це, ну, я б сказав, тут питання до виробника, чому так? На українській мові можна інструкцію скачати, ну, на сайті Розетка є, можливо, на офіційному сайті також є, але на сайті Розетка, де я її купляв, там є PDF-файл, можна цю інструкцію подивитись або завантажити. Ну, це є, скажімо так, добре, що є в електронному вигляді інструкцію можна знайти, але все-таки було б краще, якщо б вона була на папері. Я надіюся, що виробник в подальшому виправить це і все-таки надрукує інструкцію на папері. Так, в основному це все. Підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого.